я був помічений різкий запах з порожнини рота, нечітка хода. Знаєш, поводьте себе адекватно, шановні. Що, котрого бохай? Пошкодження були не такі то великі, це вмятини. О, ти їхня краска. Дев'ятнадцятого року наша рота заступила в денне чергування. Один з екіпажів знаходився на вулиці Минайській, проводив превентивну діяльність по порушенню правил дорожнього руху. І було помічено автомобіль, який припаркувався на зупинку з позначкою для інвалідів. Висадивши пасажира, водій продовжував залишатися в автомобілі. Після цього до нього підійшли патрульні, щоб перевірити документи та повідомити йому про його правопорушення. На що водій сказав, що він заїхав тільки для того, щоб розвернутися і не здійснював ні зупинку, ні стоянку на місці для інвалідів. Після того він почав рух заднім ходом, інспектор заблокував йому проїзд і водій мало не наїхав на інспектора. Підійшовши до автомобіля, водій почав агресивно себе поводити. Далі підійшла жінка, напевно, дружина, яка так само почала кричати, ображати поліцейських і доводити те, що водій не порушив правила дорожнього руху. 19.11.2017 року, 13.45, місто Ужгород, вулиця Минайська, 16, здійснили зупинку на місці, позначеним дорожнім знаком 5.38, з доданою до нього табличкою 7.17, інвалід, на якій дозволено зупинку чи стоянку лише ТЗ, якими керують водії з інвалідністю. Принесіть, будь ласка, правила дорожнього руху. Послухайте, я вже не згідний. Принесіть, будь ласка, правила дорожнього руху і довідіть мені, що таке зупинка, стоянка. Водій апелював тим, що він здійснив просто маневр розвороту. Хоча було нами долучено відео з камер спостереження торгового центру «Сільпо», на якому добре видно, що водій не здійснював маневр розвороту, а зупинився. Пасажир вийшов і він очікував пасажира на місці для інвалідів. Довідіть мені моє порушення, будь ласка, це журналіст. Довідіть мені. Моє порушення, я пофотографував все, я все зняв. Я діятель не залишив, не залишив. Читайте правила, я не згідний. Якщо ви не згідні. Я навіть підписуватись не буду. І двох свідків зараз знайду. І вони теж те ж саме вам скажуть. Любий гаїшник вам скаже, що ви неправильно поступали. Слухайте. Вот, я Саласин, зупинився. Вот, Саласин зупинився. Після мене так само жінка зробила. Так само зробила жінка. Я не вислухаю, тому що я вже не згідний. Я йду з вами. Добре, зараз. У поліцейський відділок. Буде направлено. Я йду з вами у поліцейський відділок. Хай вам призначено штраф 1700 гривень. Вам... Залиште дане місце, щоб ми могли оформити інше порушення правил дорожнього руху. Якщо машина розверталася на цьому. Він не зупинився. Ви розумієте, що він просто зупинку. Зробив висадку пасажира. Не можна там зробити висадку пасажира. Не зупинку він здійснив. Він не зробив зупинку, він просто висадив мене як пасажира. Так було чи не так? Він здійснив зупинку. Він не здійснив зупинку. А скажіть, будь ласка, на якій підставі була оштрафована машина, якщо зробив розворот? І висадку пасажира. Як не розворот? Якщо він мене висадив, якщо він мене просто висадив у магазин, ну як не кричіть? Якщо ви не знаєте правила дорожнього руху. Що добре? Якщо ви не згідні, ви напротяг 10 днів маєте право скаржити. На якій підставі? Я буду оскаржувати те, що мені було зроблено. Маневр розвороту, звичайно, дозволений, тому що зупинкою вважається, коли автомобіль повністю зупиняється на деякий час, всі чотири колеса перестають обертатися. І висадку так само може здійснювати служби таксі,
але ну, це тільки для висадки і посадки пасажирів. Тобто не очікування пасажирів. І там, наприклад, як буває таке, що водії говорять, я тільки пасажир тільки пішов там гроші обміняти чи купити чи в аптеку забігти. Ні, це заборонено. Ви розумієте, я роблю поліції, чи ви? Я до вас звернувся, я громадянин. Мені, будь ласка, дайте телефон довіри. Да. 120. Да. Сюди, що я порушив? Як я порушив? Доведіть мені, доведіть, ви маєте мені довести. Відкрийте книжку правил, доведіть. Да. Я не згідний з порушенням. Да. Я не згідним з порушенням. 10 днів на оскаржу. Розумієте? Яка постанова прийде? Мені треба оскаржувати ваші ідіотізм. Після того на даного водія була складена постанова за частиною 5 статті 122, за що передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 1020 до 1700 гривень. 26.11.2017 року під час несення служби в місті Мукачеві в складі екіпажу 205, перебуваючи на АЗС «Ультра» на автодорозі М06 Київ-Чоп, нами було помічено порушення ПДР, а саме водій, керуючи транспортним засобом «Шкода Октавія», виїжджаючи з АЗС «Око», перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки 1-1 та здійснив заїзд на АЗС «Ультра». Нами, мною разом з моїм колегом було прийнято рішення підійти до даного водія. Добрий вечір. Патрульна поліція, лейтенант Шимов. Зачекайте, будь ласка. Так. Зачекайте. Як ви перетнули суцільну лінію дорожньої розмітки? Як ви переїхали через суцільну лінію? Документи, будь ласка, придивіть для перевірки. Немає взагалі. Як нема? А як документи? Ви керуєте без, без документів? А де документи? Так. Де так? Чекай, у чоловіка. Якого чоловіка? А як ви керуєте без документів? Як ви їдете без документів? Чекай. Ваше прізвище як? Прізвище? Що? У водія був помічений різкий запах з порожнини рота, нечітка хода. Водій спочатку поводив себе спокійно, адекватно. Нами було запропоновано йому пройти огляд або ж на місці за допомогою алкотестеру Драгер, або ж в лікарні, або ж якщо він хотів, він відмовився. Водій надав свою згоду на проходження огляду на стан сп'яніння на місці в присутності двох свідків. І все в місті. Чи. Машина ще не закривається. Машина ще не закривається. Поводьте себе адекватно, шановні. Що, котро бохой? На, немає з них. Паспорт є? Є. Ну так, будь ласка, пред'явіть. А де хочу, там стой. Давайте ви не будете розказувати нам, що. А я хочу тут стояти. То стій. Ну то і все. А потім будеш нас дьорати, то що. Техпаспорт є чи немає? Право. Дивіться, у вас виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Ми пропонуємо пройти освідчення на стан алкогольного сп'яніння на місці або в Мукачівській ЦРЛ. На ваш вибір. Давай на місці. На місці? Так. Будете дути в трубку? Буду. Так, звісно. Давайте. Ну давай сюди, туди. Нами було знайдено двох свідків для проходження відповідної процедури, але під час вже безпосередньої процедури водій почав себе неадекватно поводити, шукав різні варіанти для уникнення проходження даної процедури. Разом з водієм «Шкода Октавія» перебував його товариш, який також поводив себе неадекватно, можливо, я б сказав, навіть ще гірше, ніж сам водій. Намагався розіграти там певні вистави, зробив вигляд, що йому потрібна швидка. Нами було визвана швидка, але вже безпосередньо, коли ми спілкувалися з водієм, даний громадянин встав із землі, тобто він лягнув на землі, зробив вигляд, що йому стало різко зле. Під час уже складання адміністративних матеріалів він став з землі і тобто даному громадянину абсолютно нічого не загрожує. Він був живий, здоровий, просто в стані сильного алкогольного сп'яніння. Дивіться, це спецпил Драгер. На це ви зараз пройдете теж. Дихнете трубку. То я? Так. Да. Та дихнеш тут. Перший раз ти дихаєш, а потім він дихає. Я не буду дихати. Ні, так а чого ти його заставляєш? Та бо у нього виявлені... Ну та чекай, а може, який то пив? Не кричи. А ви сиділи за кафе та пили. Бережай.
Будь ласка. Так а може, як ви сиділи там, кафе пили? Чекай, бо то не будеш дихати довго. Не буде себе адекватно. Не буде доти, доки ти не дихнеш. Ви не дихнете. Ви не дихнете. Ви дихнете, то добре він буде дихати. А доти не буде дихати. Чекай, так дихає, ти всі вміють. Тримайте дистанцію. Я тебе дьораву. Я б сказав, тримайте дистанцію. Я дьораву. На відстані 2 метрів. Так на, руку, карчай. Чекай, я тебе напишу чи заяв. Права за чіпкою мати. Тримав дистанцію. Не маєте ви мене права за чіпкою мати. Ви мене маєте за грудну клітку, та ви мені серце тебе повредите. І все, я зараз напишу, хто я де. Вже тут камери є. Та лишилося. Та я знімаю. Дзвонимо, дзвонимо. Що таке? Ще раз питаю, останнє питаю. Огляд на стан спиніння будете проходити на місці, у медзакладі, чи відмовляєтесь від проходження? Так, що там? Можі. Можна? А? Що можна? А ще один артист. Чого ви за рулем таки їздите? Вже безпосередньо під час складання адміністративних матеріалів водій зробив різкий рух і намагався втекти, вибігши на автодорогу М06, в результаті чого мало не скоїв ДТП, оскільки на трасі проїжджали автомобілі. Продуваєте чи не продуваєте? Продуваєте чи ні, Драге? Драге. Коротше, нічого не... Стан спиніння. Куди? Коротше, ви бачите свідки. Вставай. Тут треба наручники міськвідео. Я разом з напарником побіг за даним громадянином, і на ЗС ОКО нами було його затримано, оскільки він намагався втекти. До нього було, згідно статті 45 закону України про нас поліції, застосовані кайданки. Його було доставлено до Мукачівського міського відділу, де було продовжено складання адміністративних матеріалів. В результаті на даного водія було складено протокол за частиною першої статті 130, це керування транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння. Постанову за частиною першої статті 126, оскільки водія не виявило свідоцтва про реєстрацію на транспортного засобу. Протокол за статтею 173, це дрібне хуліганство, тобто його поведінка, оскільки він знаходився в громадському місці та поводив себе неадекватно. А також протокол за статтею 185, злісна непокора працівникам патрульної поліції, оскільки на неодноразово прохання припинити протиправні дії, поводитися адекватно, водій не реагував, при цьому намагався втекти. Ну, добрий, та мене вбійте тут, не застріліть, та мені тебе буде вбивати. Близько 12 години 00 було отримано виклик біля торгового центру Токіо на Легоцького про ДТП без потерпілих. Транспортний засіб Audi 80 червоного кольору здійснила наїзд на 2 транспортні засоби, які були припарковані на парковці. Прибувши на місце виклику, було виявлено 2 невідомих осіб. Які рухалися від даного автомобіля в сторону торгового центру Токіо. Даних громадян було зупинено. На місці також було виявлено свідків, 3 дівчат і 2 мешканців житлового будинку. Вони підтвердили, що даний громадянин вийшов з транспортного засобу Audi червоного кольору. Підтвердили, що саме він керував даним транспортним засобом, підтвердили, що він з явними ознаками алкогольного сп'яніння
сів за кермо, протаранив чорний автомобіль Renault Megane і білий автомобіль Ford Transit. Ти кажеш, що вони завжди були. Дійшли люди, ну, жінки, знайомі, каже, біжи, бо каже, якісь уроди вдарили тобі в машину. Дійсно. Ясно, добре. То дякую, тоді візьмемо тоді цих, будемо розбирати. Ви все маєте право? Кого хрену ти, блін, взяв і і подону, подону. Кому подоню? От там ти ж мав, Чекайте, на чому він їхав туди? На цій машині червоній, йдемо так покажемо. На Ауді, так? Добре, давайте подивимось. А що сталося? Та будь ласка, цензурніше виражається, так. Вибачаю. А вони ще тут якусь машину забігли. На цій машині, так. Вони так їхали конкретно. Не знаю, є пошкоджені отисті. Є. Угу, бачу. Так, давай зараз подивимося, чи там ці самі сліди є. Там ні сліди, там куча руїн. Давайте підійдемо до вашого автомобіля, подивимося, там мають бути сліди. Так, вони тут фіксували. Так і дівчата казали, що не т***е сачі. Так я ні, тапка. Угу. От і їхня краска. Ось. Добре, так тепер нам треба встановити, хто з них був за рулем, щоб ви бачили. Це я його зараз роздеру. Добре, не треба роздирати це вам нічого не поможе. Що робити? Треба оформляти все. Я знаю, хто там був, бо він виходив, я бачив. Треба буде все оформляти. Так що візьміть документи, зараз будемо то все по ходу оформляти. А ще подивимося інші автомобілі. Пошкодження були не такі то й великі, це вмятини, пошкодження лакофарбового покриття. Проте сама Audi постраждала трохи сильніше, так як вона ще здійснила наїзд на бордюр. Вони спочатку вирвали, я дивився, одна сюди, потім з'їхали у двір, давали задню, там остановилися, не знаю що, потім там блоки з собою вдарили. Із самого початку водій опору не чинив, але стверджував, що він просто йшов пішком, прогулювався. Проте п'ятеро свідків вказали прямо на нього. На нашу пропозицію пройти тест на стан алкогольного сп'яніння агресивно не відреагував, просто відмовився. Я нічого не робив. Ні, та тут ДТП треба оформити. Є три свідки, три дівчини бачили. Три дівчини, вони пішли по документи. Тут люди з вікна бачили. Що? Та дай знімали, добре, дай прикажу. Я нічого не робив. Добре, у мене червоний автомобіль, то я нічого не робив. Даний момент відібрані пояснення від свідків події, що ви керували транспортним засобом, здійснили наїзд на транспортні засоби. Які транспортні засоби? Покинули місце. Дивіться, у мене яке даний місце? Момент. Дивіться, я йшов з чоловіком. Дивіться, послухайте мене, пан. Так. Я бачу вас, явні ознаки то, що ви могли вживати алкоголь, тобто від вас чути запах. Ну я йшов. Алкоголь у вас, якась нечітка вимова. Нечітка вимова, на ногах не тримаєтесь. Я просто до вас. Тест так. На алкоголь маєте можливість пройти в наркодиспансері. Так. Можете, що вам привезуть наші поліцейські драгер. Ні, краще будете. Чекайте, чекайте. Так. Чи ви відмовляєтесь від проходження? Ні, я відмовляюсь від проходження. Зрозуміло. На даного водія було складено протокол за водіння в нетверезому стані, за те, що здійснив ДТП, за те, що покинув місце ДТП, і також у зв'язку з тим, що він нецензурно виражався в сторону свідків і поліцейських, на нього було складено протокол за дрібне хуліганство.